фракція Анатолія Гриценка, яка на сьогоднішній день не зареєстрована на виборах. Влада всіляко хоче усунути цю партію від політичних перегонів. Нам пояснили, що 29 числа в Україні існував один закон, 30 числа інший закон. Тому що провладна партія подавала 29 числа документи, і в них 12% жінок, і їх зареєстрували. Ми подавали документи 30 числа, у нас 28,5% жінок, і нас не зареєстрували. От в зв'язку з тим ми сьогодні знаходимося під цим приміщенням, в якому на 11 годину буде відбуватися засідання суду по нашому питанню. Сьогодні 5 число. Вже партія агітують з 1 числа, а ми 5 днів не можемо агітувати. Агітація взагалі триває приблизно 25 днів, з них 5 вже забрано. Плюс до того, в нас немає жодної комісії на дільницях, бо ми того позбавлені.